Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Не можу пройти повз несподіваний розвиток сюжету в політичному сезоні, який щойно почався. Ось що ви могли не помітити, пише Лана Зеркаль на своїй сторінці у Фейсбук. Те, що раніше на Банковій та з трибуни ВРУ називали російськими ПСО, сьогодні вже є загрозою для нашої енергетичної системи. Виявляється, Кремль готує удари по критичних об'єктах ядерної енергетики. Зокрема, по відкритих розподільчих пристроях атомних станцій та підстанціях передачі, які є критичними для забезпечення роботи атомної енергетики. Сьогодні про це заявили обидва комунікатори від України з Заходу. Міністр закордонних справ Андрій Собіга і сам Єрмак. Отако я не знаю, як для кого, а для мене це звучить як явка з повинною і тягне на державну зраду, бо є величезне питання щодо того, чим займається вище профільне міністерство і Енергоатом 2 роки. Чому ці розподільні станції не захищені? Чи замовлено обладнання для ремонту та заміни на випадок атак? А також чому керівництво міністерства та Енергоатому досі сидять в своїх кріслах? Бо потужні чи зручні, кого затримує малюк, кого арештує, хто сяде? Керівництво міністерства було так сконцентровано на знесенні Кудрицького, що не помічало проблем із захистом в Енергоатомі. Та ні, просто лише перевірити готовність підстанції «Укренерго», бо таким чином можна відвернути увагу від повної бездіяльності Енергоатома. А тепер цим лякають партнерів, готують суспільство до сприйняття неминучої катастрофічної зими або мирного плану, із зацікавленням спостерігатиму за розвитком ситуації та очікує зв'язку з цим на серію потужних кадрових рішень. Наприклад, покарання міністра Галущенка посадою посла в Аргентині, а очільника Енергоатома Котіна посадою посла в Казахстані. Це якщо все озвучена правда. Якщо ж ні, то справедливе покарання чекає голови Єрмака та Собіго за те, що розповсюджують російське ПСО. Чекаємо на наступну серію, яка й покаже нам вибір Банкової. Правда, ситуація зі світлом це не покращить. Ось що говорила Лана Зеркаль про зелену владу та чому не хотіли з ними працювати. Ось який момент. Чому ви свого часу пішли з МЗС? Тому що влада змінилася? Та ні, я відверто казала про те, що я не про те, щоб дружити з Росією. Весь тодішній політичний процес, зовнішній політичний процес, був спрямований на те, щоб знайти з росіянами не просто спільну мову, а зробити все, щоб задовольнити їхні примхи. Формула Штайнмаєра, яку просували, в тому числі пан Пристайко був адептом формули Штайнмаєра. Всі дії, які робилися і всередині МЗС, і взагалі в зовнішній політиці тоді, були спрямовані на те, щоб знову товаришувати з Росією. Тобто це була причина, чому ви пішли? Ну, тобто для мене це було, ну, розумієте, в мене був великий досвід з 14-го до кінця 19-го року переговорів з росіянами різних, від газу до порушення норм міжнародного права, від торгівлі до там питання визволення українських моряків. І я не просто розуміла їхнє ставлення до нас, а для мене було зрозумілим, що вони не зупиняться, в них немало, не було інтенції і не було ніякого бажання визнавати нас рівноправним партнерам і окремою державою. І те, з чим я стикнулася в 2019 році, було, ну, на мій тодішній погляд, нерозумінням ставлення росіян до України. І я не могла донести нікому, що це не відповідає дійсності, що це уявне, що це наївне. І що насправді нам потрібно готуватися до війни, а не намагатися створити їм всі умови, які вони хотіли на лінії зіткнення, на відведенні військ, на розмінуванні, на створенні там пунктів пропуску і все, що ми робили, всю цю циганочку. Раніше Зеркаль писала, звільнення голови Укренерго Кудрицького насправді зрозуміла і чітка ще з 21-го року. Це бажання встановити тотальний контроль над цією енергетичною сферою, точніше над грошовими потоками в цій сфері. Все, що відбувалося останні 3 роки, весь тиск, про який ми написали незалежні представники наглядової ради, все це зайвий раз доводить. Методи та способи управління часів Януковича, школа Льовочкіна та інших героїв активно використовується командою чинник ефективних менеджерів. І світ для них ділиться за принципом «хто не з нами, то й проти нас». І жодні негативні наслідки для країни, дефолт чи втрата грошей не впливають на бажання тотально рулити усім. Але цього разу мене дуже надихає те, що не тільки моя фейсбук-бульбашка обурена тим, що відбувається. Глибину морального падіння вже неможливо виміряти, а глибину падіння рейтингу вже неможливо зупинити. І це обговорюють не тільки експерти та журналісти. Мене ця ситуація не дивує. Я пройшла період звинувачень, що під час історії із
зламом корпоративного управління в Нафтогазі, а потім неодноразово допомагала відбивати атаки на Укренерго разом з Володимиром Кудрицьким та його командою. Атаки справді тривали з 21-го року, коли приєдналися українські мережі до ЕНСО І. Що потрібно було виборювати? Задача, над якою команда Укренерго працювала на всіх рівнях, і я вдячна за можливість долучитись на дипломатичному. Що тепер у нас немає іншого шансу, ніж боротися з системою радянщиною, бажанням все контролювати. Укренерго було останнім часом фортпостом незалежного управління серед державних підприємств сектору. Консолідація енергетичної сфери України завершена. Але не можна втрачати віру. Війна обмежила наші свободи, але це не означає, що ми маємо толерувати непрофесійність, відверту брехню, залякування. Так, система завжди буде намагатись повернутись до звичайного модус операнді. Щоб подолати систему зразка Янукович-Льовочкін та дизайном росіян, нам необхідно довіряти одне одному, жити за принципом «хто не проти нас, то і з нами», об'єднуватися. Саме тому ми створили платформу, яка відкритою для ідей, думок, ініціатив, проєктів, які є суголосні за спільними цінностями, пріоритетом змін. І життя циклічне, і чинна влада, команда не просто робить ті самі помилки, вона наступає на ті самі граблі. Громадянське суспільство в Україні вже неодноразово було зрушійною силою прогресу. Щоразу стає потужнішим, і хоч система позбувається найкращих, ми завжди раді їх прийняти в Ukraine Facility Platform. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.